Від опівночі у районі проведення АТО бойовики дещо зменшили кількість обстрілів позицій української армії. Водночас повного дотримання режиму тиші на Донбасі все ж не було. Так, неподалік Кримського окупанти двічі били по наших позиціях з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. З цієї ж зброї уночі на Донецькому напрямку російські найманці обстріляли оборонців Кам'янки. Наші воїни жорстко відповіли ворогу з піхотного озброєння. У результаті цього протистояння отримав поранення один боєць АТО. Зараз постраждалий перебуває у військово-медичному лікувальному закладі і стан його здоров'я оцінюється як задовільний. На Приморському напрямку противник, вчергове нехтуючи мирними домовленостями, застосовував міномети калібру 120 мм на підступах до Старогнатівки. Загалом від початку доби російсько-окупаційні угруповання 4 рази порушили перемир'я. Збройні сили України тричі застосовували зброю на ураження противника.